Сортування та переробка сміття – шлях, за яким вже давно йдуть розвинуті країни. Чи готові запоріжці до цього та що вигадали законодавці в сфері утилізації відходів, дізнавалися наші журналісти. Сьогодні сміттєві полігони України займають майже 7% всієї площі країни. І з цим треба щось робити. Вирішити це питання конструктивно можна за допомогою сортування та переробки. Адже більшість пакету ТБО – це корисна вторинна сировина. Слід зазначити, що за останні роки українці більше стали приділяти уваги сортуванню свого сміття. Серед опитаних на вулиці запоріжців не знайшлося жодного, хто б виступав проти цього процесу. Сортируєте ли ви мусор? Я лично ні, але моя дівчинка сортирує. Почему вы это делаете? Ну, у нас во дворе стоит бак, который позволяет принимать бутылки. Ну, меня занимает это минуты две времени. И там скрутила бутылку, кинула в пакет, вынесла. В принципе, ничего сложного. И я думаю, это более правильно. Если бы стояли контейнеры в каждом дворе, можно было бы сортировать? Сейчас, так как их нету, никто этого не делает. Для этого, ну, благодаря есть этому приемные пункты, которые принимают это вторсырье, оно не валяется по улице. Желание сортировать мусор? А почему бы и нет? Да. Мы же стремимся в Европу. Дійсно, інша справа, що централізованої програми щодо сортування немає. Тому навіть заздалегідь відсортовані відходи, як правило, йдуть до одного й того ж сміттєвого баку. Однак тут на допомогу в боротьбі за чистий світ прийшли підприємці. В Запоріжжі в багатьох дворах існують пункти прийому вторинної сировини, де зручно і без зайвих рухів можна залишити свій непотріб та ще й заробити на ньому. Я уже работаю 4-й год здесь, поэтому сразу люди приходили, они ничего не сортировали, и было, что и возмущались, потому что не хотелось. Но сейчас они сами по цветам разлаживают под бутылки. Макулатуру они приносят, картон отдельно слаживают, мешки слаживают, ну, прозрачные, слаживают бумагу. Пластик, скло, папір – все це сировина. На таких приймальних пунктах її купують у людей. Ну, здесь вот по цвету эти коробочки, вот. Ну, удобнее для тех, кто его потом будет принимать, где там вторсырье это принимают. Втім, запоріжці не тільки за гроші здають вторинну сировину. Вже з'явились люди, що розуміють, викидати на полігон те, що можна переробити, означає шкодити екології рідного міста. Що сьогодні сюди принесли і за чим? Макулатуру. Ну, що вдома не копилось, принес просто. Вдома не скоплю, не вибрасуєш. Екологія все таке не загрязнять. Ми ж как бы, в Євространу как бы, собираємося в Євро, тому приношу. Із вторинної сировини виготовляють безліч корисних речей. Так, пластикові пляшки перетворюються на синтепон, який використовують в іграшках, подушках та одязі. Також після переробки сміття можна виготовити каналізаційні люки, які витримують вагу в 40 тонн. У цивілізованому світі уже давно зі сміттєвого бака отримують гроші. Тож сортування сміття не тільки вигідна з економічної точки зору справа, а й корисна з точки зору збереження оточуючого середовища.